35 тисяч підписників у Фейсбуці та десятки врятованих життів. Такі результати кількамісячної роботи іракської зоозахисниці Асан Аталаху. У червні вона відкрила проект, завдяки якому тварини з вулиці знаходять собі нові домівки. Докладніше далі. У цьому притулку в Багдаді 22-річна студентка Асан відвідує тварин, які не мають господарів. Вона проводить час із мешканцями звіринцю, гладить їх, грається з найменшенькими. Адже окрім їжі та даху над головою, вони вкрай потребують людської уваги. Діяти дівчина вирішила після того, як в країні почастішали випадки жорстокого поводження з тваринами та вбивства їх. Разом зі своїми друзями Асан відкрила проект, який допомагає чотирилапим волоцюжкам знайти нові родини. Багато людей купують домашніх улюбленців втридорога, тому я подумала, чому б не взяти тваринку, не відвезти її до ветеринара, не покупати, може тоді люди охочіше візьмуть її в свою сім'ю. Одна з колишніх вихованців волонтерки – 11-річна собака Мажнуна, що в перекладі з арабської означає «шалена». Частину її лапи довелося ампутувати після того, як бідолаха втрапила під машину. Однак це не завадило новій власниці полюбити песика з першого погляду. Я вірю в те, що ми потрібні одне одному. Мені подобається відчувати цю відповідальність, дбати про неї, бо я можу це робити. Момент, коли я міняю її пов'язку і бачу, як під бинтом гоїться рана, вартує всіх моїх зусиль. Окрім схвалення і подяк, іракським зоозахисникам часто докоряють. Мовляв, краще б допомагали нужденним людям, яких так багато в країні через вторгнення ісламської держави. Попри це вони продовжують свою роботу. І нові й нові покинуті тварини завдяки їм знаходять собі господарів. Людмила Панасюк, новини, телеканал «Інтер».